Будівництво сміттєпереробної лінії у Дунаївцях ми обговорювали в одній з минулих передач. Згідно акту виконаних робіт, пункт по сортуванню твердих побутових відходів здали в експлуатацію ще у грудні минулого року. Однак сміттєпереробний завод, як його називають місцеві, не працював жодного дня. Влітку чиновники нас запевнили, аби сортувальна лінія стала рентабельною, необхідно докупити ще обладнання, і вона одразу ж запрацює. Додаткове обладнання придбали кілька місяців тому, а пункт по сортуванню твердих побутових відходів простоює донині. Активісти переконують тоді і запевняють зараз. Гроші просто розікрали. Натомість збудували невідомо що. З даного приводу правоохоронці порушили карне провадження. З новими перипетіями скандального будівництва вас ознайомить Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Громадське розслідування щодо будівництва пункту по сортуванню твердих побутових відходів, у котрому брали участь місцеві активісти, просто шокувало останніх. На їх думку, цей об'єкт – велика афера міської влади, котру вона усіляко намагається приховати. Нарешті закінчилася епопея з громадським розслідуванням будівництва об'єкту сортування сміття твердих побутових відходів на сміттєзвалищі Дунаєвецької міської ради. Отримані результати нас шокують. Тому-то міська рада дуже довго зволікала з надання нам відповідних матеріалів. Спочатку надали частину лише кошторисної документації, потім надали проектну документацію, за яку я, до речі, заплатив власні кошти, бо вони вимагали, щоб заплатити за кожен листок 3 гривні 20 копійок. Ось дивно, тому що у підприємців коштує гривню копіювання кожного листка. Але ми отримали нарешті всю інформацію. На думку активіста, об'єкт не відповідає проектно-кошторисній документації. По-перше, об'єкт не відповідає проектно-кошторисній документації. Друге, кошторисна документація не відповідає проектній. Ось, складається враження, що цей об'єкт – велика афера міської влади для відмивання і розкрадання бюджетних коштів. Про перші порушення щодо будівництва цього об'єкту активістам і журналістам стало відомо після перевірки аудиторської служби ще у лютому місяці. По факту провірки аудиторської служби Рахункової палати Верховної Ради України, провірка, яка відбувалась у лютому місяці, юридична служба Рахункової палати передала матеріали Кам'янець-Подільській місцевій прокуратурі, і в липні місяці була відкрита кримінальна справа по факту розтрати бюджетних коштів. Крім цього, активісти звернулися із заявою до прокуратури про притягнення чиновників до кримінальної відповідальності. Окрім того, коли ми закінчили розслідування громадське наше, я звернувся в обласну прокуратуру особисто з проханням, надав відомості про кримінальні правопорушення і попросив обласну прокуратуру відкрити кримінальну справу проти посадових осіб Донецької міської ради по факту розкрадання бюджетних коштів. А порушення, котрі виявила аудиторська служба, можна побачити і неозброєним оком. Так, згідно з актом виконаних робіт, пункт по сортуванню твердих побутових відходів був не лише побудований. Навколишню територію навіть озеленили. Щоправда, навіщо на сміттєзвалищі посіви мавританських газонів, особисто мені не зрозуміло. Як і не зрозуміло, для чого на озеленення заклали витрати у понад 20 тисяч гривень. Але що дивує більше, висадження саджанців і посіви газонів відбувалися у січні місяці. Тож не дивно, що матеріали перевірки аудиторської служби виявилися таємницею за сімома печатями. Принаймні на законну вимогу до чиновників міської ради надати ці матеріали. Журналісту було відмовлено. Значить, дайте публічний запит. Так ми давали, неодноразово давали. Ну, то тоді отримайте, другу відповідь. Проблема в тому, що я спитав, можете звернутися і в Рахункову палату, або з публічним запитом. Публічний запит може бути усний, я просто вам не пояснюю. Ну так я вам пояснюю те, що мені сказано було. Все. Після чисельних звернень активістів, матеріали перевірки Рахункової палати таки були взяті до уваги правоохоронцями. Наразі, по факту, поліція проводить досудове розслідування. По факту будівництва сортувальної лінії твердих відходів за межами міста Дунаївці
На даний час відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань та частиною першої статті 36 проводиться досудове розслідування. Службове підроблення на даний час. У рамках кримінального провадження по будівництву сортувальної лінії були залучені експерти. В якості одного з експертів поліція запросила колишнього архітектора Дунаєвець. Він лише підтвердив заяви активістів. Гроші розікрали. За моєю спиною, ви бачите, об'єкт будівництва закінчений, введений в експлуатацію. Як бачите, він не працює. Чому не працює? Ну, з багатьох причин. По-перше, об'єкт збудовано з відхиленням від проєктно-кошторисної документації. Проєктно-кошторисна документація розроблялась Кам'янець-Подільською проєктною фірмою Мідзяновського. За проєктом конструктивна схема під навісу в металевих конструкціях. Як бачите, в наявності тут немає металевих конструкцій практично, крім двох металевих ферм. Остальні всі конструкції збірні залізобетонні. Тобто кошторисна частина, як я зрозумів, була перероблена не проєктантом, а вже, напевно, замовником будівництва, чи, будемо говорити так, самим виконавцем робіт, підроблена під акти виконаних робіт. Що, як ви бачите, навіть перекриття цього піднавісу, дві балки залізобетонних, так, і дві металеві ферми, що взагалі нонсенс, недопустимо з точки зору будівельних норм. Загалом, на оцьому піднавісі хотілося б зупинитися трохи детальніше. Згідно проєктно-кошторисної документації, сама лінія по переробці твердих побутових відходів, тобто основа усього цього об'єкту, коштує 90 тисяч гривень. А накриття над ним – мільйон. Так, вам не почулося. Взагалі-то з податком на додану вартість витрати на цей навіс сягнули 1 400 000. Нелогічно? Але з іншого боку все просто. Сама сортувальна лінія йде у зборі, і тут відняти чи додати щось важко. І зовсім інша справа – навіс, котрий у 10 разів коштує більше за саму сортувальну лінію. Ось тут і можна погріти руки. А експерт продовжує перераховувати порушення, котрі, на його думку, мали місце на цьому об'єкті. Фундаменти в натурі тут збірний залізобетон, а по проекту мали бути монолітні фундаменти. Є багато невідповідностей у самій кошторисній документації. Наприклад, кошторисом передбачена засипка пазух фундаментів щебеневими масами кількості 96 метрів кубічних, що взагалі недопустимо. Ну, пазухи обично засипаються глиною, тяжкими породами, важкими породами ґрунту, а не щебенем. При цьому витрачено щебеню на суму 101 тисяча гривень. Далі більше. Експерт твердить, залізобетонні балки, котрі використовувалися на цьому об'єкті, не нові. Забудовником примінено БУшні балки, не балки, а колони. Так, ми не знаємо, що там ще внизу твориться. Можливо, там БУшні є і ті фундаменти залізобетонні збірні. Значно перевищена вартість балок. У ході експертизи виникли питання і до самого технологічного обладнання. Є технологічне обладнання, так. Воно не встановлене. Хоча, в принципі, по актах виконаних робіт воно є встановлено, так. Не працює, не підключено до електромережі. І наявність технологічного обладнання – це технологічне обладнання, яке зараз тут є присутнє на піднавісі, воно не відповідає тому технологічному обладнанню, що передбачено проєктною документацією. Той барабан, що стоїть, сортувальний барабан, що стоїть, він взагалі не передбачений проєктною документацією. Оскільки він коштує і за які кошти він був куплений, так? Це запитання до міської ради. А додаткове устаткування було придбано за кошти міського бюджету. На думку чиновників, усе пов'язано з помилкою у проєкті, а тому сортувальна лінія є нерентабельною. Тож, аби виправити її, і було придбано новий барабан для відсіювання органіки. І на все про все з міського бюджету
Додатково було виділено ще 1 300 000 гривень. Збудована лінія згідно проєктної документації. Але, крім того, ця лінія, для того, щоб вона працювала рентабельно, потрібно ще додатково встановити певні агрегати. Тобто це грохот для відсіювання цього органіки. Сесія була позачергова і було виділено на добудову. Яку суму було виділено на? Там 1 300 000. Тобто, попри всі порушення, вартість об'єкту зросла ще на 1 300 000 гривень. Однак сміттєсортувальна лінія так і не запрацювала. Генпідрядником не було влаштовано під навісі технологічну приямку шириною 2,5 метри, глибиною 2 метри і довжиною 9 метрів, що взагалі унеможливлює технологічний процес, передбачений проєктом. Тому в наявності, по-видимому, і є оцей барабан, от, стоїть, який, можливо, там буде зовсім змінена технологія цього самосортування. Натомість чиновники вкотре заявляють, пункт по сортуванню сміття таки запрацює найближчим часом. Хочу вас попросити, щоб ви до нас приїхали по сміттєсортувальній лінії в кінці року. Я вас запевняю, вона відповідає проєктно-кошторисній, тому що вносилися зміни до проєктно-кошторисної документації. І були проблеми в тому, що ми не запроєктували кінцевого результату сміттєсортувальної лінії. На жаль, виявився такий проєктант. Таке, на жаль, буває. Ми зараз продовжуємо роботу на сміттєсортувальної лінії. Ми її виправили, зняли то все обладнання, яке не забезпечує нам 60% переробки сміття, лише 40%. Воно є економічно невигідним. Ми докупили зараз грохот за власні кошти, який привезли вже. Зараз нам виготовлюються 4 транспортери, і ми до кінця року зобов'язуємося запустити сміттєсортувальну лінію. Натомість експерт вважає, на будівництві цього об'єкту кошторис було завищено, а кажучи зрозумілішими словами, крадено 400 тисяч гривень. І це не враховуючи, що об'єкт збудовано з будматеріалів, використаних повторно. Якщо врахувати ті роботи, які, будемо говорити так, були виконані, які з порушенням будівельних норм, або взагалі не виконані, або виконані не за проєктом, то десь приблизно втрати складають біля 400 тисяч гривень. Тобто ці 400 тисяч по факту були розікрадені? Звичайно, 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 розікрадені були. Правоохоронці розслідують кримінальне провадження по службовій підробці. Чиновники за мільйони докупляють додаткове обладнання. Активісти б'ють на сполох, а сортувальна лінія замість того, аби приносити прибуток, не працює донині. Примітно те, що у рамках досудового розслідування був запрошений і інший технічний експерт із Кам'янця-Подільського. Його висновки повністю співпали із висновками Володимира Онікійчука. А для того, аби об'єкт відповідав проєктно-кошторисній документації, потрібно немало небагато. Для того, щоб він відповідав проєктно-кошторисній документації, його потрібно розібрати і побудувати знову. Ось такий вердикт експертів, котрий кардинально протилежний заявам чиновників. І особисто мене не здивує, якщо вартість сміттєсортувальної лінії збільшиться ще на кілька мільйонів гривень. А ми і надалі слідкуватимемо за перебігом подій. З вами був Центр журналістських розслідувань. До нових зустрічей.